багатьох літо закінчується з першим листям, що впало, або з останнім днем, коли можна вдягати шорти. Особисто для мене, поки загар не зійшов, літо продовжується. А минулі дні, що були теплими та сонячними, додали ще трішечки літньої засмаги. З вами Антон Поцелуєв, вітаю! Актуальна інформація щодо погоди четверга 17 жовтня протягом декількох хвилин потрапить від українських синоптиків прямо до вашого дому. Отже, якщо в двох словах, погода тримається. До кінця тижня синоптичні служби обіцяють нам добрі теплі дні без дощів та різких змін погодних умов. Щодо прийдешньої доби, вона готує для нас багато сонця, трохи хмар та приємну температуру повітря. Вдень в середньому по країні буде близько 20 градусів вище нуля. І детально про кожен з регіонів. У Центральній Україні очікується тепла та суха погода. Вночі термометри покажуть від 7 до 10 градусів тепла. Вдень стовпчики піднімуться до 18-20 градусів. Хмарність спостерігатиметься лише вранці над Полтавою та Кропивницьким. Надалі в регіоні повсюдно світитиме сонце. У південних областях передбачається така ж сама бездощова погода. Ніч пройде при температурі повітря від 9 до 13 градусів вище нуля. Вдень на термометрах можна буде побачити 17-25 градусів, а вся територія регіону впродовж доби залишиться під ясним небосхилом. У 1956 році, саме 17 жовтня, в Швеції запрацювала перша у світі автоматична система мобільного зв'язку. У той час мобільник був величезним приладом, що встановлювали в багажник автомобіля, який нагадував більше телефонну станцію, ніж телефон. Тільки на початку 70-х мобілки зменшилися та стали важити лише 12 кілограмів. І повертаємося до прогнозів. На Західній Україні вночі повітря охолоне до 7-12 градусів з позначкою плюс. Вдень воно прогріється до 21-22 вище нуля. Вранці трохи хмар на небосхилі побачать мешканці Івано-Франківська. Надалі по всьому регіону встановиться ясна погода. На півночі нашої держави також тепло і сухо. У нічний час термометри тут покажуть від 8 до 11 градусів тепла. Вдень на них можна буде побачити 19-20 градусів. В Сумах вранці, а в Чернігові впродовж дня спостерігатиметься мінлива хмарність. В інших містах регіону буде яскраво світити сонце. На сході так само передбачається тепла погода, багато сонячних променів та відсутність опадів. Середня денна температура повітря по регіону складатиме близько 18 градусів із позначкою плюс. 17 жовтня відзначають свої іменини усі Вероніки. Це жіноче ім'я латинського походження має чудове значення – та, що приносить перемогу. Цікаво, що до 60-х років минулого століття воно практично не вживалося серед населення СРСР. А вже на початку 90-х з'явилося у списку 30 найпопулярніших імен для новонароджених дівчаток. І докладно про погоду у східних областях. На Луганщині вночі термометри покажуть 9-10 градусів тепла. Вдень на них можна буде побачити близько 20 вище нуля. Небосхил залишиться безхмарним, а опади повністю виключені. У Донецькій області у нічний час повітря охолоне до плюс 10-11 градусів, а в день і години прогріється до 20-21 вище нуля. Зранку і до завершення доби тут очікується ясна та бездощова погода. На Дніпропетровщині схожа синоптична картина. Ніч пройде при температурі повітря у 9-10 градусів тепла. А в день термометри в Дніпрі та області покажуть 19-20 градусів з позначкою плюс. Дощів не передбачається, навіть ніяких хмар. Отже, як для осені, казкова погода. А зараз щодо столиці України. У Києві вночі на термометрах можна буде побачити 9 градусів тепла, а в день усі 21. Ранок обіцяє бути сонячним, а протягом дня на небосхилі з'явиться невелика хмарність, що до опадів не призведе. Це все про погоду, що очікує нас у четвер, 17 жовтня. Нехай літнє тепло залишається в вашому серці впродовж усього календарного року. І неважливо, що там за вікном. До зустрічі в нашій студії.